Шановні мешканці Софіянської територіальної. В звичайному режимі 24 години на 7. Шановні мешканці, також прошу усіх 8 та 9 травня залишатися вдома. Не робіть, будь ласка, скупчення в загальних місцях. Ще прошу всіх вірити тільки офіційним джерелам інформації, а саме Президенту України, Кабінету міністрів, Верховній Раді, сайті Одеської обласної військової адміністрації, Ізмаїльської районної військової адміністрації та сайту Софіянської територіальної громади. Прошу всіх, залишаємось вдома, зберігаємо спокій, щиро вдячуємо нашим Збройним силам України. Все буде Україна, це наша держава. Слава Україні!